поїсти, наглий, сам їж, лебідь. Дай лебідці поїсти. На. Хочу їй дати поїсти. Хапаєш. А тут ближче до берега є. А то вони вже двоє на бакса. Ну не гавкай на них. Не гавкай. Хай їдять. Я їй... Вони дуже сильні і агресивні. Але ведята вже підросли. Перший раз, як ми побачили, були зовсім маленькі. Бакс. Хай собі їдять.